Кошти, які, наприклад, виділяються на чітко зазначені роботи, вони можуть виконуватись в той період, коли кошти виділені. Тобто, якщо міняється, наприклад, сезон, і виконати ремонт дороги не можна, а кошти були виділені на ремонт дороги, то ті зароблені кошти, вони нічого доброго для того, що збагатилися, не принесуть. Та саме підводний камінь пов'язаний з тим, що ми бачимо, яка ситуація зараз з банківською системою і з девальвацією нашої національної валюти.